Інколи заходиш в магазин і думаєш, а чому такі ціни різні? Там можна купити гречку за 40 гривень, там за 60, в цілому одна марка, але ніхто це якби не контролює. І сьогодні саме про це ми будемо говорити. Та, бо як Тіченко казав, там м'ясо за 8 гривень, там він купував Скумбрія. десь кілограм. Ось, ну і все ж таки сьогодні ми з вами поговоримо про ціни, про їх зміни, те, що ухвалив уряд. І, наприклад, ми можемо сказати вам, що сьогодні змінюються ціни на гречку, борошно, цукор, яйця та масло. А детальніше на цю тему ми сьогодні поговоримо з нашим ранковим гостем Андрій Новак, голова економістів України. Доброго ранку. Доброго ранку. Є список продуктів, на які вже є закон, який буде регулюватися. Я зараз зачитаю. Це хліб, гречана крупа, цукор, пісок, пшеничне борошно, макарони. До речі, це тільки вітчизняного виробництва, молоко. Також олія, яйця, тушка птиці і вершкове масло. Це достатній список того, що потрібно контролювати, чи все ж таки треба його продовжити? Це так звані соціальні товари, такий мінімальний набір продуктів, яким має харчуватись українець малозабезпечений. І держава встановлює на цей список товарів не ціну кінцеву, а максимальну торгову надбавку від оптової ціни. Я, чесно кажучи, не уявляю, як будуть адмініструвати це, де хто і як буде визначати, яка оптова ціна, справжня чи не справжня. Але тим не менше, в принципі, цей механізм повинен трошки стримати ріст цін на ці товари з цього списку. Але взагалі, скажімо, відмінити ріст цін не вдасться. Чому? Тому що у виробників росте собівартість через дуже різке зростання цін на енергоресурси, причому одночасно всіх видів: і на газ, і на електроенергію, і на пальне. Все це зросло. А енергоресурси – це обов'язкова частина собівартості всіх без винятку товарів і послуг. Тому і виробник, і торговець, він не може працювати собі в мінус. Коли в нього зросла собівартість, він змушений піднімати ціну. Тому ціни все одно будуть рости через зростання енергоресурсів. Але держава на ці товари соціальні просто встановила максимальну торгівельну надбавку. Уникнути росту цін не вдасться, але на цей список ріст цін буде трошки меншим. Тобто це продукти, які, по суті, найпопулярніші, та, серед українців, як Ну, я це розумію. не популярність, це держава так визначила, що це мінімальний набір продуктів, який людина має мати для життєдіяльності. Так, це хліб, хлібобулочні вироби, там макарони, олія для приготування, так, якісь борошно саме просте, ну і курятина там, так? Тобто якийсь м'ясний елемент повинен бути в раціоні. Це все мінімальний набір, тут мова не йде про шикування. Але до чого я говорю? В принципі, це виглядає ніби як благородна мета зі сторони держави, там, стримати ріст на оці соціальні товари. Але з економічної точки зору, який це буде мати ефект? От дивіться, виробники цих товарів, їх змушують, і торговці, їх змушують мінімізувати торгову надбавку. Тобто, в принципі, по цих позиціях вони будуть працювати собі в мінус. Тобто це для них шкода виробляти ці товари. Який буде ефект? Вони будуть менше виробляти цих товарів з цього списку, тому що там обмеження, це собі в мінус працювати. Будуть виробляти інші товари, які в цей список не входять. Тобто по цих позиціях навіть може бути дефіцит. Це перше. Друге, якщо виробляти ці товари собі в мінус, в яких умовах виробник? Він або мусить скорочувати кількість своїх працівників, щоб зменшувати собівартість, або взагалі це не виробляти. В будь-якому випадку це менше податкових надходжень, тому що працівника звільнив, він уже не платить податки, так? Менше виробляєш, сам виробник, фабрика чи комбінат менше платить податків. Тобто, в цілому, з економічної точки зору, через отакі обмеження держава отримає більше мінусів, ніж плюсів. Але для тих громадян, для яких вже дійсно настільки критично їхні маленькі доходи, що їм треба, щоб оці продукти з цього мінімального набору були дешевші, ну, для них це буде дійсно якась підтримка. Я говорю про те, що держава, в принципі, йде не з того кінця. Треба не ціни чи надбавки контролювати, тому що, в принципі, в ринковій економіці держава нічого не повинна встановлювати, ніяку кінцеву споживчу ціну, тому що це основний принцип ринкової економіки, це конкуренція. Так, конкуренція, і все визначає попит і пропозиція. Держава не повинна втручатись в ринкові ці суто механізми, але держава
куди вона повинна втручатись. Вона повинна втручатись не в кінцеву ціну, а в початок виробництва, те, що входить в собівартість. Перш за все, енергоносії. От там держава повинна приділити увагу. Тим більше, що ми є виробниками всіх енергоресурсів. І газ видобуваємо, і електроенергію самі виробляємо, і пальне є нафтопереробні заводи. Тобто держава повинна дбати от про це, про енергоресурси, а не про кінцеву споживчу ціну на хліб. Розумієте? Вони йдуть не з того кінця. Треба йти з енергоресурсів, нарощувати власне виробництво, нарощувати газовидобуток. От дивіться, навіть з початку російської війни з 2014 року, вже нібито це мало нас остаточно навчити, так і дати розуміння, що треба максимально бути самодостатніми своїми енергоресурсами. Так от на 2013 рік до війни, до початку війни, ми як видобували 20 мільярдів кубів, так станом на минулий рік, тих самих 20 мільярдів кубів. Ні на міліметр ми не зрушилися у збільшенні власного видобутку. По електроенергії, як ви бачите, ми навіть в пікові моменти ще й імпортуємо. Чи то з Білорусі, чи то з Росії. Напряму чи опосередковано. Хоча ми по своїх потужностях електростанцій, атомних, теплових, тепер відновлювальна енергія дуже розвивається, сонячні панелі, вітрова. Ми повинні бути взагалі експортерами електроенергії. Не тільки себе забезпечувати, а ще й експортувати. Те саме по пальному. Ну, є нафтопереробні заводи. Чому вони працюють там на 20-30% потужності? Чому ми імпортуємо з тієї ж Білорусі? Тобто держава нічого не робить у цьому першому ключовому ланцюгу. Собівартість, енергоресурси. І в той самий час втручається в те, що держава не повинна втручатись в кінцеву ринкову ціну. Тобто уряд іде не з того боку. Він працює методами якимись радянськими ще в цьому підході. Неправильний підхід. В принципі, неправильний підхід. Але для людей це звучить, о, держава піклується, обмежилася на соціальні товари. Якщо брати, що початково, як ціна, ви казали, що вона формується саме енергоносії, робочі місця, заробітна плата і тому подібне, але ж формується лише ціна, якби, це сформувалася ціна, а вже ось вартість да, продукту, а регулюється лише в магазині, ось там. Ось має бути просто націнка від оптової ціни не більше 10%. Так оце неправильно, тому що і магазин, якщо він, наприклад, є певний об'єм торгівельних площ, він ж не є резиновий, так? І є полиця якась там по напрямку, так? І якщо магазин знає, що в нього по цьому списку обмеження торгівельне, то йому не вигідно класти цей товар. Або в всякому разі він його поставить мінімально, там 10 сантиметрів і все. А все інше буде ті товари, на які нема цих обмежень. Тому що магазин також не може собі в мінус працювати. Він оплачує ті ж енергоресурси, він оплачує зарплату, він оплачує оренду приміщення, він не може працювати в мінус. І коли в нього метр погонний торгівельної полиці йому йде в мінус, він її зменшує, і ці товари будуть приставлені, ви їх будете дуже довго шукати, де воно лежить. Де воно лежить. Тому закони економіки неможливо обманути. Ну, ніхто не може собі в мінус працювати. Якщо в нього зросла собівартість і у виробника, і в торговця, тому що енергоресурси і в торговця також, пальне, доставка товару туди-сюди, це ж все затрати енергоресурсів. Тому обманути неможливо закони економіки. Зростає собівартість, виробники і торговці змушені піднімати ціну. Тому держава має увагу звертати на те, а що формує собівартість, чому там такі проблеми. А на вашу думку, чому це саме зараз почало відбуватися, ну, в період ковід, в період того, коли там вже були і локдауни, і не було роботи? Чому це саме зараз, на вашу думку? Ні, ну зараз чому? Тому що починається фінансовий рік, починається бюджетний рік, так? Всі уряди всіх країн роблять якісь форми підтримки і своїх громадян, і свого бізнесу, своїх підприємців в умовах оцих локдаунних обмежень. Ну і український уряд також повинен щось робити. У нас було два періоди 8 тисяч гривень допомоги, пам'ятаємо. Зараз 1000 за вакцинування. Тепер от обмеження торгівельні на соціальні товари. Тобто це також певна форма підтримки громадян чи підприємців зі сторони держави. Ми розуміємо, що це мінімально, але також об'єктивно треба говорити, що можливості українського бюджету також не резинові. Ми змушені збільшувати витрати на оборону, об'єктивно. Ми змушені збільшувати витрати на медицину, тому що пандемія йде об'єктивно. Тому на все інше
грошей, вони є, але їх є обмежена кількість. Тому зараз в наших економічних умовах ми не можемо робити таку підтримку, як, наприклад, в Німеччині чи в тих же Сполучених Штатах Америки, чи у Франції, чи в Швейцарії, так? Тому що це там рівень економічної ситуації зовсім інакший, набагато краще, ніж у нас. Тому ми повинні об'єктивно оцінювати, що ми можемо робити, виходячи з своїх умов. Тому, в принципі, те, що там уряд старається, хоче якийсь президент старається, якісь ініціативи, та ж тисяча за вакцинування, ну це ж правильна ініціатива, правильно, тому що до неї у нас темпи вакцинування були найгірші в Європі і одні з найгірших у світі. Зараз завдяки обмеженням з одного сторони кнут, що ви без сертифікату не можете зайти туди, а з іншого боку пряник, тисяча за вакцинування, і у нас темпи вакцинування значно зросли. Тобто правильна була ідея? Безумовно, правильна. Так само, як, наприклад, інша ідея хороша президента – економічний паспорт українця. Правильна ідея? Правильно. За рахунок підвищення ренти на руду йде перерахування цих коштів на економічний паспорт українця та тим, хто народився з 19-го року. Тобто фактично це що? Перерозподіл частини надприбутків олігархів на користь кого? На користь дітей. Благородна ідея? Благородна. Інше питання, як вона буде реалізовуватись потім. Але сама по собі ідея абсолютно благородна, правильна. Тому старається уряд, старається президент, але об'єктивно треба враховувати наші економічні обставини, наші економічні і бюджетні можливості, які не є безмежні і які ми не можемо порівняти там з Західною Європою, чи з Америкою, чи з Канадою. А на вашу думку, це добре, ось обмеження? Чи все ж таки відпустіть в плавання лише хліб? Я знаю, що на хліб лише 8% є націнка, і все. А далі хай продукти собі конкурують, так як воно має бути. Вони то конкурують, але тут, коли йде список з обмеженням торгівельної надбавки, знову ж таки повторюю, що виробник не може йти в мінус. Він тоді буде виходити з ситуації, тоді буде гірша якість, склад буде не той. Буде дешевше якісь добавки надавати в той же хліб, ті вспушувачі, ароматизатори, так? Щось буде давати дешевше. Буде маркетингова така хитрість, яку ми вже бачимо. Наприклад, зараз вже важко знайти літру молока. Є весь час 900 грам пляшка, 850, я вже бачу навіть 820. Вже важко знайти кілограм борошна. Вже так само 900, 850, там, де було 2 кілограмово, вже 1,8. Тобто це від чого? Виробник змушений якось виходити з ситуації, щоб виглядало, що ніби ціна не дуже зросла, значить треба зменшувати кількість в упаковці. Погіршується якість. Виробник змушений буде виходити якось з ситуації, коли його обмежують. Зверху вже кінцевою ціною. Тому це треба бути також до цього готовим. Дивіться, ми з вами розібралися, що, в принципі, трішки не з цієї сторони почали працювати в цій системі. Ми це також розуміємо, але є закони, ми будемо йому підпорядковуватися. Чи можуть якось українці вплинути на те, щоб змінити цей закон? Чи можемо ми, ну, спробувати своїми силами щось? Ну, рядові громадяни нічого по великому рахунку змінити в економічних механізмах не можуть. Ми можемо тільки, от, наприклад, зараз, користуючись ефіром, розраховуючи на те, що цей ефір побачить хтось з уряду, та з керівництва держави, з Офісу президента, просто підказати, що ви йдете, хлопці, не з того боку. Ви займайтесь енергоресурсами, щоб вони були більш доступні, щоб ціни на них і тарифи не зростали в таких величезних темпах. Тому що звідти починається ланцюг собівартості для всіх українських виробників і торговців. Звідти всі проблеми, звідти джерело інфляції, високих темпів інфляції, а не кінцева торгова надбавка, яку ви обмежуєте і підрізаєте і виробникам, і торговцям все. Тому займайтесь правильно, відповідно до законів економіки, тому що, повторюю, закони економіки ви не можете ні відмінити, ні поставити на паузу. Це як закони фізики, хімії, математики. Ви їх можете відмінити? Ні. Ви їх або знаєте і ними користуєтесь, або не знаєте і хочете якось обманути, але потім це назад повертається бумерангом. Так само в економіці. Ну, є, як кажуть, перша фаза – це собівартість. Нею займайтесь, а не кінцевою – торгова надбавка.
Ну, не з того кінця почали. Пане Андрій, ми вам хочемо подякувати за те, що ви все ж таки дали нам зрозуміти, звідки потрібно розпочинати. Так. І найголовніше, мабуть, як сказав вчора Зеленський у своєму зверненні, не панікуємо, не біжимо в магазин одразу скуповувати це усе. Точно, це все точно. Нормально. Просто... Не панікуємо. Не панікуйте. Так, а я хочу нагадати вам, хто сьогодні був у нашій ранковій студії, Андрій Новак, голова Комітету економістів України. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео. І не забувайте завжди залишатися разом з нами. Так, так, так. А ще пишіть свої коментарі. Обов'язково прокидайтеся щоранку разом з нами з 8 до 11 телеканал «Правда тут».